Вітаю, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні у цій студії разом з нами представники громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Ілля Шполянський, перший заступник голови організації, та Олександра Нерес, керівник проєктів асоціації. Я вас вітаю. Доброго дня. Поговоримо про проєкти, які реалізовані, які, можливо, ще плануються, наскільки вони успішні, чи знаходять підтримку в суспільстві, ну, власне, яка користь від них. От буквально нещодавно, забув сказати, ви періодично будете бачити на екранах телефони асоціації, кілька мобільних телефонів. Якщо у вас є побажання, запитання, пропозиції, звертайтеся за тими телефонами, вам обов'язково хтось відповість. Нагадую, це не телефони студії, це телефони асоціації учасників та інвалідів АТО. Зовсім нещодавно з'явився у вас, так як ви самі його назвали, клуб для дітей-ветеранів АТО. Чим там займаються, в чому була необхідність, для чого? Давайте я почну. А Олександра вже, і вона більш детально займається цим проєктом. Я просто скажу, що воно виникло, тому що ми бачимо, що наші діти, вони теж тягнуться до дітей, ми ж дружимо з сім'ями, і їм дуже цікаво саме якісь патріотичні напрямки, де вони можуть і реалізовуватись, і робити якісь волонтерські проекти, проекти, де вони зможуть комусь допомагати, когось підтримувати. І от саме в цьому напрямку ми почали розвиватись, більш детально Олександра, мабуть, зможе розповісти. Виник цей проєкт з того, що нам запропонували наших діточок відправити на відпочинок під Київ у лісову заставу, це такий табір. І ми зібрали на той час 56 діток, у нас так змогли ми це зробити. Дуже швидко це все вирішилось, і вони поїхали відпочивати. Цей табір, він направлений на те, щоб діти могли отримати психологічну допомогу. Але це не так, що посадили дітей, і вони там з ними займаються як психологи. Це в ігровій формі, арт-терапія, тому таке інше. І потім, коли діти повернулися наші, ми зрозуміли, що треба щось зробити тут. Для того, щоб продовжилось це спілкування між ними, тому що там і діти учасників АТО, і діти ВПО. І добре мені, я сама ВПО, і добре, коли це об'єднується. Мені всі пам'ятають, що вимушено переміщені особи, так, ті, які уїхали з дому. Так, і виникла ця ідея, Бог дав нам таких гарних людей, які цим опікуються, і ми почали цей клуб. Наразі було декілька зустрічей вже цього клубу, з дітьми займаються. От сьогодні, наприклад, вони пішли на екскурсію у нову поліцію, зараз у них канікули, тому вони більш проводять часу разом. І надалі в цьому руслі буде це розвиватися також і психологічна допомога, і є плани на те, щоб було поділено по групах, щоб були окремо дітки, які молодші, дітки, які більш старшого віку, щоб це було цікаво всім. Угу. Такого плана проєкт. До дітей і до проєктів, пов'язаних з дітьми, ми ще повернемось. А буквально минулого тижня відкрилася третя хвиля вашого проєкту «Друге дихання», так? Так. Тобто опікуєтеся не лише дітьми, але дорослими, можливо, більше і спочатку. Я пропоную переглянути спочатку невеличкий відеосюжет про цю подію, а потім вже докладніше поговоримо. Будь ласка. Випускники першого і другого бізнес-інкубаторів вже реалізують свої проекти. Серед них Роман Боярин, демобілізований учасник бойових дій на сході України. Чоловік займається створенням ферми морепродуктів. Одна справа – мати ідею і 15 або 20 років з цією ідеєю жити і ходити на роботу кожен день. А друга справа – це перейти до реалізації вже фізичному плані, до цієї ідеї, покроково, потрошки. От саме це і навчив мене бізнес-інкубатор. Вже є багато основних засобів, багато придбано. Це і плавзасоби, 2 одиниці, і ремонт, і модифікація цих засобів. Багато матеріалів для першої стартової підвісної системи. Сергій Васильєв – лідер другого бізнес-інкубатору. До війни чоловік працював в Міністерстві оборони. Проте після участі в АТО вирішив змінити фах. В цьому йому допомогла участь в проєкті. Большой объем знаний дає во время обучения.
что касается регистрации, что касается ведения личного бизнеса. Вот. Любые виды консультаций, то ли юридического, то ли финансового характера, они все бесплатные. До курсу входять зустрічі з успішними бізнесменами, екскурсії на діючі підприємства для отримання досвіду. Навчання учасники третього бізнес-інкубатору будуть проходити 4 місяці, двічі або тричі на тиждень. Ну, мабуть, якщо продовжується проєкт, то він довів свою ефективність. Так, і тим не менш, трошки докладніше, будь ласка, Ілля, в чому можна виразити, визначити оцю ефективність і чим зацікавлюються нові учасники проєкту? Ну, в даному проєкті ефективність вимірюється дуже просто. Це кількість відкритих бізнес-проєктів, кількість створених робочих місць та самозайнятих осіб. По результатам першого до другого проєкту, де разом до фінішу навчання дійшло приблизно по першому і другому близько 60 осіб, у нас відкрито більш, ну, просто... Деякі от ще відкривають, скажімо так, але вже сьогодні реалізують власну справу 11 осіб, і деякі в них вже працевлаштовують людей. Ну, наприклад, там... Це з двох хвиль 11. Так, так, так. Наприклад, Сергій Васильєв, який тут виступав, да, у них працевлаштовано 4 особи. Або Євген Кавка, в нього працевлаштовано 5 осіб. Можна сказати, що проєкт успішний сьогодні і у грошовому вимірі, обсяг реалізації продукції у деяких наших випускників вже сягає сотень тисяч гривень. Це абсолютно різні проекти, але так просто склалось у нас, чомусь це просто от в першому-другому, що дуже багато пов'язано із будівництвом, реалізацією будівельних послуг, реалізацією товарів, будівельних товарів і так далі. Ну, це просто так склалось. Співпадіння. Я хочу зазначити, дуже важливо, наш проєкт не тільки для учасників АТО, наш проєкт також і для внутрішньопереміщених осіб і людей з інвалідністю. Це дуже важливо. По-перше, ми не хочемо робити таке своєобразне гетто, це тільки для учасників АТО. А по-друге, нам дуже важливо, щоб саме ці такі категорії, які мають сьогодні певні проблеми у реалізації, у соціалізації, або учасники АТО, які повернулися з війни, як ми, або внутрішньопереміщені особи, як от Олександра, які приїхали, от Олександра, наприклад, із Сніжного, і, ну, безумовно, все з нуля, знімають квартиру, роботи і так далі, це всі знають. Або люди з інвалідністю, які мають певні вади, певні проблеми у працевлаштуванні. А так, я дійсно вважаю, що реалізація власної справи – це не тільки, ну, можна сказати, там, поліпшення своїх матеріальних умов, а це і що найголовніше – це самореалізація людини, це особисте зростання. І цього досягає наш бізнес-інкубатор. На сьогоднішній день у нас зареєструвалось в участі в цьому проєкті близько 50 осіб, але… Це в третій хвилі. В третій хвилі. Але по об'єктивних причинах, бо багато людей з області, хтось зареєструвався з інших областей, вони будуть дистанційно отримувати матеріали. Не всі можуть відвідувати заняття, тому на сьогоднішній день ми відкриті до наступних реєстрацій, бо пройшло всього декілька занять. Ми зможемо для тих, хто зареєструється на ближчі два тижні, їх повторити. І всі, хто тут, хто зараз нас чує, може зателефонувати за вказаними номерами і попросити адресу для реєстрації, посилання для реєстрації в цьому проєкті. 4 місяці навчання. Що це за навчання? Це не якісь нудні лекції там і так далі. Це приходять тренери, які надають конкретні практичні знання. От що робити сьогодні? От, наприклад, тренінговий курс, який був минулу суботу, так і називався. Бери і роби. То що можна робити сьогодні? От сьогодні ти встаєш зранку, і що ти можеш? Дуже багато чого може зробити майбутній підприємець, не вкладаючи гроші. Це збирати інформацію, це там проводити певні реєстраційні дії, це аналізувати ринок, це готувати якісь, ну там, проводити якісь рекламні, міні-рекламні кампанії серед своїх знайомих і так далі. Для цього не потрібні особливі капіталовкладення.
А от про капіталовкладення, про те, з чого починати власну справу, тут хотілося б поговорити окремо. Безумовно, це перше питання, яке задають люди. Ну добре, ви нас навчили, ви показали, от я хочу відкрити кав'ярню, умовно. І, наприклад, його бізнес-план, він реальний. Да, там, ну, це специфічний бізнес кав'ярня, не дуже всі хочуть відкривати кав'ярню, але це дуже специфічний бізнес, я б його не радив особливо, але тим не менш. От людина визначилась, який вона хоче саме проєкт. От я, хлопці, визначили, що ми будемо виробляти металоконструкції, і почали їх виробляти. Бачать, да, там, певний обсяг замовлень. Але де купити зварювальний апарат, болгарики, там, інше. Як це? Ну, де це на це брати гроші? А для внутрішньопереміщених осіб існує певна кількість міжнародних програм, там, комісара ООН у справах біженців, там, про ООН, ну і так далі, і так далі. Їх досить багато, де можна вигравати міні-гранти, і також в рамках нашого бізнес-інкубатору деякі гранти були, ну, наприклад, Микола Лунін, він внутрішньопереміщена особа з Маріуполя, і він сам є інвалідом-візочником, він виграв грант на обладнання для ремонту взуття. Учасникам АТО в цьому році наш спільний проєкт із обласною державною адміністрацією, скоріш за все, у грудні місяці зможуть отримати грантовий фонд загальної суми на 500 тисяч гривень. А для цього буде, зараз розроблюється певний порядок, буде певна конкурсна комісія. Не обов'язково учасники нашого бізнес-інкубатора зможуть на це подати. Якщо є учасники АТО і їм не цікаво, ну, наприклад, звертатись до нашого бізнес-інкубатора, будь ласка, слідкуйте за новинами на сайті обласної державної адміністрації, і ви зможете на загальних підставах подати свої проекти. Але там буде конкурсна комісія, яка буде оцінювати реалістичність бізнес-проєктів, буде оцінювати, які вже зроблені кроки, які практичні дії, які напрацювання і так далі, тому подібне, які є контракти певні. І просто в рамках бізнес-інкубатору це буде зробити значно легше. Такі міні-гранти будуть обмежені 50 тисячами гривень. Це у дуже багатьох прикладах власної справи цього достатньо. Якщо ти, наприклад, там... Ну, достатньо на що? Ну, от, наприклад, от Євген Кавка створив будівельну бригаду. І вони беруть замовлення і реалізують їх. Да? Тобто їм потрібно бетономішалка, там, відбійний молоток, болгарки і так далі, і на 50 тисяч гривень. В принципі, тобто це... закупити мінімум обладнання. Так, якийсь мінімум, так. Це заохочувальні гранти. Не може сьогодні ні держава, бюджет, обласний бюджет, міський бюджет всім роздавати гроші на те, щоб люди відкрили справу. Люди повинні самі нести відповідальність і заробляти. Ми даємо певний поштовх. Ми не будемо за людину створювати його бізнес особисто. Це він сам створює для себе. Наша задача, умовно кажучи, вивести його з цього такого сплячого режиму, так, нам нажати на цю певну кнопку. От, і це вдається. Бізнес-інкубатор показується, це дуже ефективно, класно вдається, люди прокидаються. Тренінговий курс 4 місяці. Він має певну логіку, послідовність, занять і так далі. У нас дуже багато. У нас є провідний тренер, який читає кожні 2 тижні і веде безпосередньо кожний проєкт супроводжує. І є тренери, які йдуть по різним там бізнес-планування, тайм-менеджмент, ефективність, ораторське мистецтво там, і так далі. Тобто різні. Те, що потрібно, там, нетворкінг, іскусство зв'язків. Ці люди ті ж самі, що і перший, другий рік вели, чи змінюються? Поступово змінюється склад. Ми, скажімо так, відсіємо тих, хто, як на нас, по опитуванням і по нашим зауваженням, не є досить ефективними. І навпаки, ми додаємо більш ефективне. Це живий такий процес, він буде і надалі постійно змінюватись. Ну, я буду мати надію, що вже коли буде відкриватись четвертий і так більше, ми будемо звітувати, про що у нас вже 20 відкритих проєктів, 30 відкритих проєктів. Я впевнений, що так і буде. Дуже велика зацікавленість нашим проєктом з інших міст, нас просять його імплементувати, перенести. Ну, ми поки що до цього тільки готуємось. Це, ну, дуже, це в тому числі затратний проєкт. Хотілося б зазначити, що проєкт повністю безкоштовний. Для учасників абсолютно все безкоштовне. На сьогоднішній день проєкт підтриманий Міжнародним фондом відродження.
Це всесвітньо відомий меценат Сорос, який фінансує в Україні цей величезний фонд, який реалізовує в тому числі в далекому Миколаєві цей проект. Не такий він далекий. Ну, далекий. Далекий для Сороса, може. Для Сороса, так. Для реалізується Сороса. Такий проект на кошти. Тобто ми тренінгові курси оплачуємо там якийсь там. Пригощаємо там кавою, кавобрейками учасників заходу, оплачуємо оренди зали і так далі. Угу. Я, коли цікавився про тренерів, я мав на увазі, в принципі, структури, з якими ви співпрацюєте у цьому процесі, ті ж самі економісти, експерти. Є певне коло? Можете визначити його? Ну, тут ми на сьогоднішній день працюємо як з миколаївськими тренерами, так і всеукраїнськими. Ну, наприклад, ваш колега Андрій Острів у нас буде читати тайм-менеджмент, або керівник бізнес-інкубатора «Сікорський челлендж», це, мабуть, найбільш відомий в Україні бізнес-інкубатор при Київській політехніці, він буде у нас читати курс залучення інвестицій. Або керівник тренінгової агенції КУП Іван Шамриков читає унікальна торгова пропозиція і так далі. Тобто абсолютно різні тренери читають абсолютно різні. Тобто ми підбираємо, ну, зазвичай у тренера дуже багато різних тренінгів. Ми намагаємось вибрати найбільш ефективне. Тут ще потрібно вважати на особливість аудиторії. Учасники АТО, мої побратими, це аудиторія, де у людей є, ну, певною мірою завищена відчуття справедливості і гідності. І у нас, наприклад, був такий неприємний випадок, коли тренер, ну, не досить ввічливо спілкувався з аудиторією, скажімо так, навіть, ну, це не призвело навіть, ну, ледве до конфлікту. Тобто і таке може бути. Ми намагаємось за цим слідкувати. Добре, наші пройшлися добряче по цьому проєкту. Серед інших, якщо повернутися до дітей, то літній відпочинок, в тому числі для дітей із зони АТО, це теж вже майже традиційний проєкт. Як цього року, що вдалося зробити і хто саме був? Ну, я хочу нагадати нашим телеглядачам, що в прошлому році ми привезли 21 дитину із села Новоселівка, власне там, де я проходив службу у 2014-2015 році, вони відпочили 10 днів на Миколаївщині. Ми вирішили продовжувати цей проєкт, і тут, слава Богу, що ми почали співпрацювати з Олександрою, і вже цей проєкт повністю реалізовувало, ну, ми і разом реалізовували з Олександрою. Так. От я думаю, більш детально Олександра розповість. Будь ласка. Ну, такий чудовий проєкт. Ми думали, ми взимку задумали його на основі того, що було до того. 21 дитина з Новоселівки. Ми почали шукати, з ким ми можемо співпрацювати. І знайшли Станицю Луганську. Брали, я настоювала на тому, щоб ми взяли саме ті міста, які постраждали більше всього. І Станиця Луганська підпадала під цей критерій. І влада Станиці Луганська, вона згодилась з нами співпрацювати. І тому нам вдалося в цьому році вивезти звідтіля 86 дітей. Вони мали змогу відпочити, купатися на морі. Ми організували їм екскурсії різні. Це був і аквапарк, і Одеська кіностудія, і дельфінарій, і Миколаїв. Просто екскурсія Миколаєвом. Що ще у нас там було? Зараз, ну, багато згадую. Тренінги. Були, так, ну, екскурсії, я маю на увазі. Що ми ще по екскурсіям, ну, я пам'ятаю, що ще були у нас навіть кінотеатри. О, так, кінотеатр був, так. І також працювали з дітьми психологи. Ми знаходили людей, які могли допомогти в цьому проєкті. Це теж була арт-терапія і таке інше. Дітям сподобалось, нам сподобалось. Звичайно, це ми побачили багато нюансів цього відпочинку. Тепер ми озброєні до зубів для наступного року, тому що збираємось продовжувати це. Дуже хотілося б, щоб цим займалась держава більше. І були такі гарні програми для дітей, тому що це діти, які постраждали, і вони нічого не можуть зробити. Вони живуть там, де живуть їх батьки. Вони не можуть вибирати. Тому я дуже хочу, щоб вони побачили ту країну, яка гарна,
ту Україну, яка батьківщина, ту Україну, яка їх любить. І сподіваюся, що в нас щось виходить в цьому напрямку. Я хочу додати, що Станиця Луганська – це населений пункт, де з 5 тисяч осель пошкоджено 3,5. Тобто можна собі уявити, під які обстріли попадали і попадають ці діти, і який емоційний, психологічний, інший тиск вони мають, і тому наскільки для них важливо це. Ми плануємо в цьому році теж багато зробити в цьому напрямку, бо ж безумовно тут дуже цього теж в наступному. Ну да, в 18-му році. Да. Безумовно, тут багато залежить від місцевих органів влади з прифронтових територій. На сьогоднішній день змінилось дуже багато в нормативних документах державних, і діти всі отримали статус, і вони, яке питання, вони статусно всі можуть їхати, тут вже питання за грошами. Але це вже спрощує ситуацію, тобто всі діти, які проживають в зоні АТО, вони вважають статусними і навіть два рази на рік можуть отримувати оздоровлення. Це важливо. А тут інше, це вже кількість коштів в їх місцевих бюджетах. Ми плануємо в цьому році навіть декілька локацій. У 18-му, так, я вибачаю. То вже проєкт закритий, здається, да, да, і здається, це вже. От, для нас це дуже важливо, і дуже важливо, що цим займається Олександр. Олександр вже є певна команда людей, яким це дуже важливо цим займатися. А ще дуже така велика перемога. Другу групу, коли ми везли, в нас вдалося нам привезти їх безкоштовно для нас. Тобто ми домовились за потяг. Це був дуже складний процес, але це сталося, я пригала. Ну, це великі гроші, так. Безпосередньо з Укрзалізницею? Це було спеціальне засідання, питання конкретне по нашій групі виносилось на правління, на засідання правління Укрзалізниці. Це каже про те, що просто одна невелика громадська організація може, велика громадська організація, може робити такі речі, може добиватись досить великих зрушень. І не потрібно казати, що там сьогодні нічого не змінюється, просто можна брати і робити. У нас залишається 3 хвилини буквально. Ще одна структура чи проєкт в межах асоціації – це клуб ветеранів. Клуб дружин ветеранів АТО. Чим вони займаються? Вони вже існують скільки? 2 роки? Півроку. Півроку. Так. Ну, тим не менш. Цей проєкт, скажімо, для мене. Я багатодітний батько, і коли я пішов на війну, я можу сказати, що за рік, поки моя дружина була сама за 13 місяців, і з мене з нею був тільки зв'язок по мобільному телефону, до неї був тільки один волонтер, Ірина Абрамова, яка от підтримувала мою дружину. От за рік ніхто, це уявляєте, яка травма, і дійсно, зазвичай сам на сам. І розуміючи це, я бачив після повернення, що як вона це все переживала. І на якійсь черговій зустрічі з одним з найвідоміших українських військових психологів, який приймає провідний світовий досвід, він їздить по всіх країнах світу, дивляться, як там реалізовані методики соціальної психологічної реабілітації і ветеранів АТО, і членів їх сімей, Андрій Казянчук, він мені запропонував в Миколаєві реалізувати проєкт «Дружини ветеранів». Ну, так ми за нього взялись, і вже у нас було 11 зустрічей, це 11 цілоденних тренінгів, на яких наші дівчата, всього у нас, це виключно дружини ветеранів. Тут поки що не матері загиблих, ніякі інші категорії, а тільки дружини ветеранів, учасників АТО. І от на сьогоднішній день у нашому клубі 20 дівчат, вони дуже дисципліновано ходять і займаються, і вони вже займаються і волонтерською діяльністю, і в них вже він такий ось спаяний цей клуб. Ми вже плануємо на через тиждень, через 2 тижні у нас буде випускний, і далі вони будуть вже у такому режимі там вільному.
зустрічатись. І ми будемо робити новий набір. Чи це буде родини, чи це будуть матері загиблих наших побратимів, чи це будуть знову дружини ветеранів, ну ми ще не визначились. Менше хвилини. Крім реалізації цих проєктів, можливо, більше, краще, є якісь нові задуми? Їх дуже багато, і навіть перелікувати важко, але хотілося б анонсувати, ми плануємо у грудні місяці зробити обласний з'їзд ветеранських організацій учасників АТО, їх дуже-дуже багато по районах і в місті, і ветеранські організації намагаються реалізувати внутрішній потенціал до створення чогось, внутрішній творчий потенціал ветеранів АТО, яким не цікаво просто збиратись, да, там, і згадувати діла минувших днів, а ті, яким цікаво сьогодні творити нову Україну. Ну і ми намагаємось, будемо до кінця року, покажемо дуже великий результат. Я вам дуже дякую. Дякую усім, хто був з нами протягом передачі. Всього найкращого, побачимось.